допомогу, яку ви маєте знати, враховуючи обставини в нашій країні, допоможе з'ясувати і розкаже Ольга Башей, волонтер-парамедик. Будь ласка, Олю, заходьте до нас. Ви прийшли не самі, правильно? Заходьте. Юра Шаман, я правильно кажу за вами? Юрій, доброго ранку. Доброго ранку. Олю, доброго ранку. Добрий ранок. У нас сьогодні програма про травми. Знаєте, ми дещо іронічно в чомусь говоримо там про політичні травми, про різноманітні. Ви люди, які перебуваєте безпосередньо один на один, два на два, три на три, а то інші випадки з травмами віч на віч. Віч на віч, так і є. Так. От з якими травмами найбільше доводиться стикатися зараз? Зрозуміло. Мінозривні травми – це менше польових, більше мінозривних травм. Вот, осколочные ранения, ну, это фугасные, и, ну, шаманчику больше виднее, потому что он все-таки как-никак вояка. Юль, кількість травм збільшилася з перемир'ям, я маю на увазі, чи зменшилася? Як правило, воно в пік перемир'я, власне, виростає. От тільки наступає у нас перемир'я, кількість травм у нас зразу виростає. Досить таки значно контактного бою, ще в принципі за мою всю історію перебування в АТО я особисто не бачив, щоб десь використовувала стрілецька зброя, типу там автомата Калашникова чи пістолета. Це все знову ж таки зводиться до війни танків і артилерії. Так, ви до того, як до того, чим займалися? Чому ви вирішили, що вам варто зараз якраз займатися тим, що вам потрібно їхати на фронт допомагати? До війни я була. Працювала помічником нотаріуса, я за освітою юрист. Просто не втрималася. Була в певні часи, певні події були на Майдані, і я там також приходила, але я була там не постійно, як може другі люди. Я приходила на вихідні, питалася, щоб намагалася чимось допомогти. Вже коли події почали все більше розгортатися. Я бачу, що це не просто антитерористична операція, тому що я юрист, я знаю, що це таке антитерористична операція, що це воно означає, да, і що означає слово «війна». То це війна, а не антитерористична операція. І я вже бачу по роботі, що я можу залишити свого нотаріуса і можу піти надати допомогу, тим більше, що в мене в минулому був досвід невеликий в медицині. Так, Оль, але травмування, ми якраз про це говоримо, і травма психологічна. Чи були травми у вас від того, що ви побачили вперше в своєму житті? Звичайно, яка може бути психологічна травма? Перше, я себе, напевно, що до цього підготувала. Так. За якийсь певний час, війна почалася з березня місяця, я туди поїхала в липні місяці. Звичайно, можливо, я себе якимось чином підготувала, і коли я бачила вже такі як травми, там це і відкриті переломи, і розкорочені животи, і там відкрита черепно-мозгова травма. Звичайно, що я не розгубилася, і нашому Хатабичу це дуже, напевно, що він поняв, що таки він не помилився, що взяв мене в свою команду, потім в нашу команду попав Юра Шаманчик, я його дуже люблю. Прибився до нас, і я дуже вдячна тому, що він до нас прибився. Юр, у вас освіта була яка-небудь медична, мається на увазі? Ні, медичного спрямування абсолютно. Ви вчилися в цьому в полях, чи теж пройшли якісь курси певні? Ні, я курси принципово не проходив. Тобто все зводилось до розмов з лікарями, переписок з лікарями, телефонних дзвінків, з травматологами, з хірургами, довгі посиденьки, коли вільний час з ними. Тобто десь оці от моменти, як що робиться, що ставиться, коли, за який порядок дій. А чому ви сказали, принципово не проходили освіту? Я вважаю, що за освіту це зовсім різні речі. Освіта – це якщо вже йти по напрямку медичного спрямування, це рахуєш, треба затратити 5-6 років, щоб більше-менше щось трошки розуміти. А курси, коли ти приходиш на 3-5 днів, і тобі потім видають сертифікат з тим, і от герой-парамедик, це абсурдно. Неможливо навчити ні за 3, ні за 5 днів показати, що можна, якісь нюанси, але ті курси йдуть в розріз. Тобто будь-яка людина зараз може надавати допомогу. Просто маючи велике бажання. Я вважаю, що нині на вулиці 2015 рік вже наступив, інтернет є, Google є, відео є, тобто вичитати і побачити це саме основне наглядно, як це відбувається, це сама перев'язка, яка пов'язка за чим накладується. Жгути. Жгути, як використовувати, це можна елементарно взяти якогось сусіда, привезти, покласти і потім проекспериментувати. Було би бажання. Перша допомога під час бойових дій. Давайте з'ясуємо для того, щоб в будь-якому випадку наш глядач, не те, щоб маючи нагоду, а знаючи і маючи бажання, допоміг. В першу чергу це не треба губитися, коли ти бачиш щось, таке вже поранення. Треба зразу включатися і робити те, що ти бачиш. Елементарно, по крокам можете перерахувати?
Ну, по кроках, ну, по крокам неможливо. Це буде оцінка, да, ти бачиш, треба зрозуміти, що взагалі відбувається, що сталося з людиною. Чи це йдеться це осколкове поранення, чи це не є осколкове поранення, чи це банальна контузія, чи це є кульове поранення. О, давайте розглянемо хоча б один приклад. Хоча б один приклад. Відкритий перелом. Відкритий перелом. Ну, відкритий перелом може бути кінцівок книг, кінцівок рук. Тобто, хай буде кінцівок книг. Ну, якщо йде воно шини під рукою не буде, тому шини, треба знаходити якісь нема. Рядом навіть палки. Відповідно, треба зупинити цю кровотечу. Кровотеча зупиняється ну, тим, щоб накласти жгут. Знову ж таки, нічого хитрого в тому немає, а треба чітко розуміти, що жгут, як ну, бували випадки, коли жгут накладали нижче місце поранення, або вище, або взагалі по три жгута накладали на одну ногу, і це закінчилось банальною ампутацією. Тому треба розуміти, що якщо йде велика крововтрата, її просто банально треба локалізувати, і треба зупинити. Зелокси? Ну, зелокс до відкритого перелому це абсолютно відношення немає. Зелокси і більше відноситься до кульових або мінно-взривних травм, де відсутній просто кусок, скажімо, шкіри разом з м'ясом. Йде обільна крововтрата, і просто її треба локалізувати, зупинити. Тому що всі рахують, що селокс є така от панацея свого роду. Я маю селокс, мені вже нічого не страшно. Насправді селокс ну, той виключно такий ну, дуже вузький профіль він має, і не завжди його можна застосувати. І знову ж таки, селокс селоксу є дуже набагато різних. Я спілкувався так. З хлопцями з передової, вони деякі з них кажуть, що те, що ти навчався цим парамедичним речам, все це під час обстрілу величезного, артобстрілу, втрачає сенс. Кажуть, там розв'язати, зняти. Колять просто через що завгодно, через так одяг, є. Через все і витягують. Так максимальна є. Задача – витягти завдання, а потім вже розбиратися, ноги, що, як, тому що взагалі людини може не бути. Правда, цей принцип використовує? Це правильно. Хлопці кажуть, це вірно, особливо зараз, коли це зараз зима. Що коли було тепло, це так, звичайно, що це розірвав сам, розірвався, зробив. Ви можете порівнювати рівень підготовки наших військовослужбовців, добровольчих батальйонів, службовців, які були на початку і зараз. Чи дійсно збільшився рівень самодопомоги, допомоги товаришу? Люди навчилися цьому? Важко чи все ж таки сказати. На такому ж рівні все й знаходиться? Ні. Я вважаю, що немає значення, чи це добровольчий батальйон, чи це Збройні Сили. Ні, маю на увазі початок війни і зараз. Все залежить від мотивації людей. Власне, от людина, якщо вона хоче, вона бачить медика, вона бачить волонтера медика, вона прийде і багато мене таких варіантів було, приходять, знімають аптечку, кажуть, будь ласка, подивіться, що тут в мене є, чого навчіть. Не вистачає, погодіть, як от що в нас це є? Ну, це не медична, не аптечка, але ну, приблизно все такого формату. От перегляньте, от розкажіть мені, для чого це використовувати, для чого, як використовується налбуфін, який він дає ефект, як застосувати жгут. Тобто війську фактично хлопців цьому не вчать. Якщо вони самі хочуть навчитися, то вони приходять і вчаться. Панове, ви чуєте це. А можете показати, Юш, що у вас? Ну, це тут не аптечка, це просто використовує як підсумок. Зрозуміло. Ну, так, і можна ще запитати питання про те, наскільки зараз держава мотивована, в першу чергу, те ж саме? Дуже мотивована, тому що допомога. Я не так давно я була в Міноборони. І ми зараз це питання ну, розкрили, для того, щоб мене ну, туди визвали, для того, щоб я ну, наладила саму аптечку, да, от є аптечка, що в ній повинно бути. Так. Зараз у нас стало велике питання, чи використовувати хлопців на албуфін. Ми дійшли до того, що ми не будемо класти кожному бійцю на албуфін в аптечку, тому що хлопці в першу чергу, як би там не було, ну, вони губляться, вони панікують і починають і одному бійцю, в якого там дуже та важка травма, вони починають сікли на албуфін. Налбуфін це що? Антишоковий? Антишоковий, обезболюючий, дане, коли ну, дуже багато вколоть, то зовсім другий ефект має. Скільки коштує елементарно та аптечка, яка необхідна для кожного бійця? $100. Держава спроможня? Держава робить кроки для того, щоб забезпечити? Держава робить кроки, але так. І зараз вони вже роблять кроки по тому, щоб відійти від налбуфіна і взяти зовсім другі, ну, для обезболюючі, да, для аптеч, ну, для аптечок бійця. Аптечка формується в Україні, з українських препаратів? В Україні зараз намагаються в Україні. Щось ми формуємо наше, щось ми беремо все ж таки ще натівське або ізраїльське, ну, там все одно буде лежати ізраїльський бандаж, того, що ізраїльський бандаж, він набагато кращий, там навіть, ну, там є целок. Один з найкращих. На цьому економити не можна. Ольга Башей, Юрій Шаман, волонтери-парамедики з передової, які намагаються, не намагаються, дякуємо вони роблять. Дякуємо вам, зараз будуть актуальні новини, дивіться, будь ласка, ми повернемося, ну, звичайно, травмовані, в хорошому сенсі травмовані.